Прем'єр Британії Тереза Мей запалила вогні різдвяної ялинки на Даунінг-стріт, вулиці, де розташована її резиденція та інші адміністративні будівлі. Участь у святковій церемонії взяли троє школярів. Вони перемогли у британському конкурсі різдвяних привітань для очільника уряду. Після того, як ялинку запалили, на Даунінг-стріт заспівав дитячий хор. Святкове дерево для Терези Мей виростили у Вельсі. У конкурсі брали участь 200 заповідників.